Слава Україні! Розпочалась 496-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському і Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби, ворог чинить шалений опір, постійно переміщує підрозділи та війська, активно застосовує свої резерви. Водночас на Бахмутському напрямку наші війська ведуть наступальні дії. Північніше та південніше міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника, вибивають з раніше захоплених позицій. Мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить шалений спротив і зазнає величезних втрат. Тут тривають важкі бої. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового удару іранськими ударними БПЛА «Шахет». Інформація буде опублікована після уточнення результатів бойової роботи. Протягом минулої доби російські окупанти застосували 3 зенітні керовані ракети із ЗРК С-300 та 22 іранських ударних БПЛА типу «Шахет» по цивільних інфраструктурних об'єктах у Сумській, Донецькій та Запорізькій областях. В результаті протиповітряного бою наші воїни знищили 16 ударних БПЛА типу «Шахет». Загалом ворог завдав 56 авіаційних ударів та здійснив 77 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення та руйнування і пошкодження цивільної інфраструктури, багатоповерхівок та приватних житлових будинків. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось понад 40 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог завдав авіаційних ударів по місту Суми та в районі Катеринівки Сумської області, здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 10 населених пунктів, зокрема це Бачівськ, Ходине, Катеринівка Сумської області та ветеринарне Козача Лопань і Бударки Харківської. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог активно продовжує завдавати авіаударів. При цьому наші захисники успішно відбили 7 атак противника в районах південніше Новоселівського, Нововодяного, західніше Діброви Луганської області та північно-східніше Серебрянського лісництва і неподалік Веселого Донецької області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали понад 15 населених пунктів, зокрема Петроіванівка, Новомлинськ, Куп'янськ Харківської області, Невське і Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Берестове і Роздолівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили 9 атак противника в районах Григорівки, Богданівки, західніше Ягідного, Іванівського та південно-східніше Білої Гори Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали більше як 15 населених пунктів. Серед них Краматорськ, Костянтинівка, Васюківка, Богданівка, Часів'яр, Притечине та Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку противник здійснив артилерійські обстріли понад 10 населених пунктів. Постраждали, зокрема, Керамік, Авдіївка, Сєверне, Водяне та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку під ворожим авіаударами та вогнем артилерії наші захисники відбили 15 атак противника в районі міста Мар'їнка. Ворог здійснив обстріли понад 15 населених пунктів, серед них Красногорівка, Георгіївка, Максиміліанівка, Гостра і Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Рівнополя Донецької області. Завдав авіаудару біля Благодатного Донецької області, здійснив обстріли понад 10 населених пунктів, зокрема Благодатне, Вугледар, Богоявленка, Шахтарське та Золота Нива Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просуванні наших військ. Здійснив артилерійські обстріли понад 30 населених пунктів. Серед них Гуляйпільське, Білогір'я, Малатокмачка, Запорізької області, Марганець, Нікополь, Дніпропетровської області, Антонівка Херсонської області та місто Херсон. Російські окупанти продовжують порушувати норми міжнародного гуманітарного права та використовують дитячі заклади тимчасово окупованих населених пунктів для надання медичної допомоги своїм пораненим військовослужбовцям.
Так, в населеному пункті Макарове Луганської області на території дитячого оздоровчого табору російські окупанти облаштували військовий шпиталь, де знаходяться понад 100 поранених загарбників. По всій території табору розосереджена російська військова техніка та блокпости. В безпосередній близькості знаходяться житлові будинки місцевого населення. Подібна ситуація у місті Лиман Луганської області, де російські окупанти переобладнали під військовий шпиталь дитячий оздоровчий табір «Ялинка», в якому на лікуванні перебуває понад 100 поранених загарбників. Територія табору також використовується для зберігання військової техніки. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 3 зенітно-ракетних комплекси. 2 райони зосередження живої сили, 26 артилерійських засобів на вогневих позиціях та станцію радіоелектронної боротьби ворога. Загалом наші воїни ліквідували 770 російських окупантів, 2 танки, 9 бойових броньованих машин, 32 артилерійські системи, 6 РСЗВ, 3 засоби ППО, 29 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 9 автомобілів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!